Вітаю, це соціальний блог, відповіді на усі актуальні питання про соціальну допомогу. Говоримо сьогодні про деінституалізацію інтернатних закладів. Скажіть взагалі, що передбачає цей проєкт? Проєкт деінституалізації інтернатних закладів для діток з інвалідністю, він став нам, для нас можливий, тому що Світовий банк разом з Міністерством соціальної політики і з Київською міською державною адміністрацією проводить пілотний проєкт. Києву вдалося вибороти собі право стати одним з 5 пілотних регіонів. Більше того, я маю на честь Києва сказати, що ми є першим регіоном, який найбільше просунувся в межах цього проєкту. І станом на сьогодні експертною групою, яка працює в межах цього проєкту, вже розроблений регіональний план деінституалізації і в установленому порядку поданий до Київської міської ради для його затвердження. От якщо попросту... Майже всі інтернатні заклади, призначені для дітей з інвалідністю, їх просто закривати неможливо. Британія йшла цим шляхом, вона закривала такі інтернатні заклади, і через 25 років цього досвіду вона повернулася до того, що інтернатні заклади для діток з інвалідністю мають бути. Вони не мають бути в тому вигляді, якому ми звикли їх бачити, що це такі, знаєте, казармені інтернати. Це мають бути центри реабілітації, центри соціалізації таких дітей, центри надання допомоги батькам, які виховують дітей з інвалідністю, можливо, центри надання послуг, сімейного догляду, підтриманого проживання, денного догляду. Можливо, на базі якихось інтернатів можна відкривати інклюзивні школи. Ну, наприклад, ми маємо будинок-інтернат для дітей з вадами зору, да? Наприклад. Ну, ніхто не заважає на базі його зробити інклюзивну школу, загальноосвітню школу, але в межах стратегії інклюзії на її базі можуть навчатися дітки, які мають саме вади зору, бо вона вже для цього пристосована, вона має певний фаховий потенціал. У тих закладах інтернатних, які вже є, є дуже багато плюсів і хороших речей, які можна взяти з собою і залишити та у це світле майбутнє. Що саме буде залишено? Ну, звичайно, не треба думати про те, що ці заклади будуть рівнятися з землею, на їх базі будуть будуватися там якісь новітні будинки або торгові комплекси. Безумовно, ті заклади, які мають, ну, наприклад, як заклад для дітей, хворих на сколіоз. Якщо в ньому є сучасний басейн, то навіщо ж його руйнувати? Розумієте, наша держава на сьогодні не настільки багата, щоб розкидатися такими ресурсами. Для того, щоб їх ефективно використовувати, їм треба провести гарну ревізію. Тобто знати, що в нас є, де і що ми можемо робити, і відпрацювати алгоритм надання. Ну, щоб не було бажання в ручному режимі ділити те невелике, що ми можемо надавати, щоб той, кому справді необхідно, саме він отримав ту чи іншу послугу. Я впевнена, що у вас уже в голові є конкретний план дій, який ви розпочнете вже найближчим часом в рамках цього проєкту. Що саме? Які це будуть кроки? Ну, насправді, конкретний план дій розробляє група експертів, дуже фахових людей. Достатньо сказати, що там працює два в минулому міністри соціальної політики. Один – України, а другий – Болгарії. Тобто ми отримуємо і закордонний досвід. Працюють заступники міністрів, люди, які – головний дитячий невролог України. Тобто люди, які фахово займаються цим питанням, саме вони виробляють план. План, який буде напрацьований, він буде стосуватися кожного окремого інтернатного закладу, бо їх немає однакових, і більше того, він буде стосуватися кожної дитини окремо. Тобто для кожної дитини буде створена умовно дорожня карта, як її соціалізувати, якщо це можна. Підходів нема. Регіональний план в стадії затвердження – це вже великий шлях роботи пройдений. І от найближчі 4 роки він буде втілюватися в життя. Якщо у вас залишились запитання по цій темі, пишіть їх в коментарях. Юрій Крикунов обов'язково відповість на них у наступних відео. Підписуйтесь на наш YouTube-канал, аби не пропустити відповідь саме на ваше запитання.